Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Ситуація на сході країни знову загострилась. Окупанти б'ють із 120-х мінометів. По Луганському на Донеччині випустили майже 40 мін. З важкого озброєння обстрілювали і Невельське, минулися без втрат. Загалом за добу зафіксовано 12 ворожих обстрілів. Одна атака є вже сьогодні, знову поблизу Невельського. Ялинку з ворожих снарядів зробили українські військовики, які боронять рубежі на Маріупольському напрямку. Бійці кажуть, це переважно заборонені мінськими домовленостями снаряди. На їхні пошуки витратили 20 хвилин. Кажуть, якби хотіли змайструвати 10-метрове дерево, проблем із матеріалом також би не виникло. Адже попри всі домовленості, обстріли чути щодня. Несвяткову ялинку можуть передати найманцям у будь-який спосіб на визначеній ними ділянці лінії фронту, жартують армійці. Слідчі Нацполіції, який продавав секретну інформацію до Росії, затримали співробітники ДБР. За попередніми даними, той збував відомості з обмеженим доступом, що зберігаються у спеціальних автоматизованих системах. За такі послуги слідчому заплатили 16,5 тисяч гривень. Його пов'язали під час отримання грошей. У ДБР встановили, що це далеко не перший факт отримання винагороди правоохоронцям. У селі Рівне на Кіровоградщині комунальники звозять нечистоти практично в центр населеного пункту. І це попри те, що тамтешня очисна станція не працює вже кілька років. Усі подробиці з'ясовувала Олена Бринза. Очисна станція у центрі села Рівне вже більш як 10 років не працює. Однак комунальники регулярно зливають сюди нечистоти. Вже за 30 метрів житлові будинки, люди обурені. Багато років вже, тут вже все нічого не працює. Очищення стічних вод не проводиться, але приїжджає машина і просто зливає сюди бочки з фекаліями. Тут живуть люди. Селяни не раз зверталися зі скаргами до влади. Виходить, що наша сільська рада відправляє до комунхоза. Комунхоз відправляє назад сільську раду. Потім вони між собою, коли хочеш зібрати людей, вирішити це питання, вони на це не йдуть. Порушення санітарних норм зафіксували й екологи. Не мають права. Ну, закрита територія, зливати не мають права. Все зафіксовано і надано припис по усуненню недоліків. Дані чисті споруди не експлуатуються. Дано буде припис сільській раді, надано припис сільській раді щодо вирішення питання про закриття очисних і будування нових або капітальних очисних споруд. Однак сільська рада закриває очі на те, що комунальники незаконно зливають нечистоти. У нас другого місця, куди виливати стоки, немає. Я ще раз кажу, другого місця, куди виливати стоки, в нас немає. Виливаємо ми їх туди, але це є порушення. І за це, яке можуть нас наказати. Аби відновити роботу станції, потрібно майже 3 мільйони гривень. Гроші вже кілька років просять в області. Однак безрезультатно. Нам будемо говорити, сказали, що грошей немає і поки не ждіть. Значить, що ми робимо? Ми робимо по-новому, вже це ми просили на 18 рік, ми просимо у... Листопаді, ось дивіться, 21.11.18 року, по-новому, через подавачем цього запиту є районна державна адміністрація, ми не маємо права, коли ми вже будемо об'єднані, тоді ми матимемо право, згідно положення. Ми просимо 5 грошей, вже на 19 рік. Ну, відповіді нам не надійшло. За кілька місяців екологи проведуть повторну перевірку. Якщо ситуація не зміниться, посадовцям загрожує штраф, а в подальшому і кримінальна відповідальність. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Киян попереджають про погіршення погодних умов. Вже цими вихідними сніг, мороз та навіть хуртовина. «Київавтодор» просить водіїв не паркувати автівки на узбіччях та бути обережними на автошляхах. Та по можливості утриматися від поїздок. Комунальники обіцяють вчасно реагувати на опади та розчищати дороги. У Карпатах не можуть заснути ведмеді. 32 клишоногих із Синевирського національного парку через теплу погоду не можуть залягти у барлоги. За словами співробітників, інстинкт спрацьовує лише при мінусових температурах. Допомогти ведмедям заснути може справжня зима, яку в Карпатах очікують з дня на день. Щоправда, після Нового року синоптики знову прогнозують потепління.
В американському місті Міннеаполіс, штат Міннесота, на Різдво сталася масштабна пожежа в 4-поверховому житловому будинку. Зайнялося на одному із верхніх поверхів, полум'я швидко поширилося далі. Троє мешканців будинку з легкими ушкодженнями потрапили до лікарні. І ще кільком надали меддопомогу на місці, вони надихалися димом. Вогонь загасили, внаслідок пожежі 2,5 сотні людей опинилися без даху над головою. Причину займання з'ясовують. Північ Індії скував справжній зимовий холод. У штатах Утар-Прадеш і Пенджаб стовпчики термометра опустилися до 2 градусів за Цельсієм. Місцеві до такої погоди не звикли. Кутаються у вовняні ковдри і гріються біля багать. На вулицях волонтери роздають гарячі напої. Навіть мінімальні заморозки в Індії – загроза для тисяч людей. Адже чимало індусів живуть у нашвидкоруч зведених халупах без опалення. Цілком відбудувати Нотр-Дам наймовірніше не вдасться. Про це заявив настоятель собору. За його словами, шанси зберегти конструкцію 50 на 50. Досі ризик обвалу стін споруди – особлива небезпека у задній частині будівлі. Звідти треба прибрати напівзруйновані рештування, які встановили ще до квітневої пожежі. На це може піти 3 роки. І лише тоді починати реставраційні роботи. Президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв відбудувати Нотр-Дам до Олімпіади 2024 року, а фахівці такі плани називають надто амбітними. Страви за давніми рецептами і традиційні ремесла предків. В Ужгороді відбувся фестиваль середньовічної культури та побуту. На святі побувала і наша Мар'яна Мартин. До старого музейного села в Ужгороді на день повернулося життя. Ще від ранку в церкві 17 століття лунав церковний передзвін та молитва, а вже в обід всі гостей запросили до корчми. Що ж, заходьте, гості, в нас тут бринза, пряники, сир. Можна скуштувати. Бринза є в наших краях з 13 століття, і що технологія майже не змінилась. Сама технологія не еволюціонувала, вона залишилась такою, як була. І ну, я інколи кажу, що коли їж бринзу, то ніби подорожуєш в часі. На столах сири та пряники, а на дворі готують справжню середньовічну страву – цибулянку. Саме основний інгредієнт, відповідно, вже каже сам за себе, що це цибуля. Походження дуже старе, це ще пішло навіть від самих римлян. Особливих спецій до страви не додають, лише сіль та червоний перець. Дивіться, саме який вона має красивий вигляд. Набирайте. Цій кузні понад 200 років. Коваль тут майструє мідні ложки. Та весь процес починається з такого квадратика, будемо так казати, видовженого. А потім робиться якісь певні елементи, ручки для ложечки. А потім береться невеличка деталь міді і відчеканюється такий півсфера. Селом прогулюються вельможі, а біля хат пораються селяни в національному одязі. Та найбільше уваги до себе привертає чоловік, який прикрашає дерево пряниками та кличе ворожити на кролях. Це дерево передбачень. Потрібно загадати бажання, зірвати пряник, визначити свою долю, запропонувавши кроликам з'їсти цей пряник бажань. Якщо з'їсть чорний, то вона не збудеться, а якщо білий, то збудеться. Вставай! Організатори середньовічного свята кажуть, хотіли додати настрою до святкування Різдва. Да, мені дуже дуже подобається. Я взагалі цікава. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Команда австралійських аборигенів уперше візьме участь у щорічній регаті «Сідней Хобарт». Це одні з найбільших і найскладніших яхтових перегонів у світі, і стартують вони вже сьогодні. Маршрут завдовжки понад 1000 кілометрів пролягає небезпечною ділянкою між материком та островом Тасманія. Команда судна під назвою «Войовничий туземець» прагне відстояти честь своїх предків і показати, що корінні жителі Австралії не гірші мореплавці, ніж колонізатори. Це нагода, яка випадає раз на життя. Ми повинні виступити як гідні представники свого народу і продемонструвати нашій молоді, що немає нічого неможливого. Треба лише не боятися і не піддаватися сумнівам, а просто ставати до роботи.
Берімо приклад з австралійських відчайдухів, бо справді немає нічого неможливого. Нехай все бажане вам дається легко. Побачимося майже за годину рівно о 9:00.